C'est toujours un peu difficile de présenter un film que vous, qui n'a pas encore été, que vous n'avez pas vu. Знаєте, завжди трішки складно презентувати фільм, якого ще не бачила публіка, якого ви ще не бачили. C'est le 8e film que je fais avec André Téchiné. І це вже 8-й фільм, який ми робили разом з André Téchiné. Et c'est un film que j'aime beaucoup parce que j'aime beaucoup l'histoire et j'aime beaucoup le personnage que je joue dans le film. І насправді цей фільм я дуже полюбила, мені дуже подобається історія, сюжет, і також я дійсно дуже полюбила той персонаж, якого я в ньому граю. C'est un film assez engagé. Це фільм, в якому висловлюється досить чітко висловлюється позиція. Moi je joue le rôle d'une femme qui va découvrir que son petit-fils, sans lui dire, a décidé de s'engager dans le djihad. Я граю в цьому фільмі жінку, яка дізнається, що її онук, не попередивши її про це, ця жінка відкривається в ході фільму, що її онук вирішив стати, долучитись до джихаду. Et c'est un film qui touche évidemment beaucoup les femmes, car on peut se mettre facilement à la place de cette grand-mère et de se dire qu'est-ce que j'aurais fait à sa place. Et ce film, je pense, va être très proche des femmes, тому що багато хто з них може уявити і цю ситуацію і поставити себе на місце героїні і поставити питання, а що я б зробила на її місці. Le film a été très bien accueilli en France parce que le film ne cherche pas à faire de démonstration politique. І треба сказати, що у Франції цей фільм дуже добре прийняли, тим більше, що в ньому немає якоїсь такої явної політичної демонстрації, якоїсь позиції. Mais plutôt à montrer ce qu'un jeune homme un peu perdu dans sa vie peut être tenté de faire par désarroi et par inquiétude. Скоріше навпаки, він показує те, до чого може дійти молода людина, яка знаходиться в певній розгубленості, в певній такій занепокоєності. Voilà, j'espère que vous comprendrez ce film et surtout que vous aimerez ce film ce soir. Я дуже сподіваюся, що ви зрозумієте цей фільм і дійсно зможете його побачити і відчути. Merci de votre présence et merci de votre accueil. Дуже дякую, що ви прийшли, дуже дякую за теплий прийом.